Фільтрування це вибір значень у клітинках електронної таблиці, що відповідають певним умовам. Після виконання фільтрування в таблиці відображаються лише ті рядки, дані в яких відповідають умовам фільтрування. Усі інші тимчасово приховуються. Щоб установити режим фільтрування даних, потрібно установити табличний курсор у довільну клітинку таблиці, натиснути кнопку Створити фільтр на стрічці. Або у рядку меню натиснути дані і також обрати команду «Створити фільтр. Після виконання цих дій біля правої межі кожної клітинки першого рядка таблиці з'являться кнопки відкриття списку команд фільтрування. Для здійснення фільтрування даних певного діапазону клітинок необхідно виділити необхідний діапазон клітинок, натиснути кнопку Створити фільтр на стрічці. Або у рядку меню натиснути Дані і також обрати команду Створити фільтр. Після виконання цих дій біля правої межі кожної клітинки першого рядка вибраного діапазону з'явиться кнопка відкриття списку команд фільтрування. У цих списках знаходяться команди сортування, фільтрування за кольором, а також числові та текстові фільтри. Розглянемо деякі приклади виконання фільтрування. Найчастіше виконують фільтрування за значеннями в деякому стовпці даних. Наприклад, за поданою таблицею оцінок відобразити список учнів, які мають з інформатики оцінку 9. Для цього потрібно установити режим фільтрування даних за допомогою одного із запропонованих вище способів, відкрити список команд фільтрування у стовпці Інформатика, зняти позначки пропорця біля всіх значень, окрім 9, натиснути кнопку ОК. Якщо значень у таблиці дуже багато, то можна натиснути Очистити, а потім поставити позначки пропорція тільки біля тих значень, які вам потрібні. Зверніть увагу, вигляд кнопки фільтра у стовпці Інформатика змінився. Наявність такої кнопки в клітинці означає наявність встановленого фільтра для даних у цьому стовпці таблиці. Фільтрування можна здійснювати за кількома значеннями. Наприклад, потрібно відобразити дані про учнів з іменами Іван та Олексій. Для цього потрібно відкрити список команд фільтрування у стовпці Ім'я, натиснути Очистити, установити позначку пропорця біля значень Іван та Олексій, натиснути кнопку ОК. Якщо в стовпці знаходяться тільки числові дані, то, за даними цього стовпця, можна виконувати фільтрування з використанням фільтрів чисел. Застосовуючи команди дорівнює, недорівнює, більше ніж, менше ніж. є між тощо. Наприклад, потрібно відобразити дані про тих учнів, які мають сумарний бал за предметами більше або дорівнює 35 і менше або дорівнює 39. Виділяємо діапазон клітинок, створюємо фільтр. Відкриваємо список команд фільтрування. Натискаємо Фільтрувати за умовою. В списку вибираємо «Є між». Вводимо значення 35 і 39. Натискаємо ОК. Фільтрування можна здійснювати використовуючи формули. Наприклад, потрібно відобразити дані про тих учнів, які мають сумарний бал за предметами, більший або рівний середньому арифметичному сумарних балів всіх учнів. Спочатку давайте знайдемо середнє арифметичне в окремій клітинці. Для цього скористаємося математичною функцією Average, тепер виділяємо діапазон клітинок, створюємо фільтр, відкриваємо список команд фільтрування, натискаємо фільтрувати за умовою. В списку вибираємо більше або дорівнює. Полі «Значення» або формула вводимо формулу для знаходження середнього арифметичного. Натискаємо ОК. Для текстових даних застосовуються дещо інші команди фільтрування. Текст містить, текст не містить, текст починається з. Текст точно тощо. Наприклад, потрібно відобразити дані про тих учнів, прізвище яких починається з літери «П». Для цього виділяємо діапазон клітинок. Створюємо фільтр. Відкриваємо список команд фільтрування. Натискаємо Фільтрувати за умовою. В списку вибираємо Текст починається з. У полі значення або формула вводимо літеру «П». Натискаємо ОК. Фільтрування можна здійснювати послідовно для кількох стовпців таблиці, тоді кожний наступний фільтр буде застосований уже тільки для тих рядків таблиці, які відображаються після застосування всіх попередніх фільтрів. Тобто загальна умова фільтрування це умови фільтрування для кожного стовпця, об'єднані логічною операцією «і». Наприклад, якщо провести фільтрування, за даними стовпця сума з умовою більше 35. А потім за даними стовпця «Інформатика» з умовою більше 9. То загальне фільтрування буде виконано за умовою Сума балів більше 35 і бал з інформатики більше 9. Відмінити фільтрацію даних можна натиснувши кнопку Вимкнути фільтр на стрічці або у рядку меню Натиснути Дані і також обрати команду Вимкнути фільтр.